До світанку розгрібали дороги, а на завтра знову замете. Синоптики обіцяють у четвер погіршення погоди, сильні снігопади і хуртовини. Хоча за цю ніч сотня населених пунктів знеструмлені, а на півдні і сході комунальники працювали до ранку, витягали машини і швидкі. Нині просять пересидіти негоду вдома, щоб не додавати клопоту. Про боротьбу із зимою за день до весни. Далі. Через рясний снігопад частково закритий рух на заміських трасах Запоріжжя. Маршрутки та вантажівки не пускають. Минула ніч у рятувальників була дуже неспокійною. Із заметів витягли зо півсотні легковиків, 2 пасажирські автобуси та 6 карет швидкої. Одна з бригад везла до Бердянського пологового породіллю сусіднього села. Без рятувальників не впоралися. Невозможно було проїхати, тому що були перемети. Негода додала роботи енергетикам. Електрики вже понад добу позбавили мешканці курортного Приморська. Причина – многочисленні обриви воздушних ліній електропередач, нарушення, повреждення виявили. Зараз річ йде о тому, щоб добратися до місця повреждення і їх устранити. Сьогодні зранку на Запоріжжі погода трохи поліпшилась. Утім, рятувальники готуються до другої хвилі стихії. Потрібно бути вкрай уважним, по можливості не покидати межі населеного пункту. Якщо ж все ж таки ви зібралися в дорогу, мати з собою все необхідне для того, щоб протриматись до під'їзду наших підрозділів. Через нові снігопади міська влада вирішила таки зачинити навчальні заклади. До понеділка 63 тисячі запорізьких школярів сидітимуть удома. Це для удобства жителів, для того, щоб не нервничали батьки, для того, щоб діти, які маленькі, які добираються самі, вдруг якийсь збій в погодних условиях, для того, щоб зберігати життя і здоров'я. Вимушені канікули подовжили і на Одещині. Там знову хуртовини. До Одеси не пускають ваговозів. Скасовані міжнародні автобусні рейси. Стефан Воды, Запорожье, это оттуда автобус не прибыл к нам, поэтому не отправляется с погодными условиями. Из Ананьева не прибыл автобус, не отправляется. Складна ситуація зараз у більшості східних, центральних та південних областей. І завтра буде гірше. Спокійний перший день весни обіцяють лише мешканцям Заходу. Андрій Почтів, Анастасія Кожушко, Євген Репенько та Артем Дежанков. Програма «Вікна» СТБ.